Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок – Дворцовая. Припинок – Дворцовая. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок – Гостели. Припинок – Гостели. Короче, пока. Пока. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок – станція Юнатов. Припинок – станція Юнатов. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок – стадіон Локомотив. Припинок – стадіон Локомотив. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок – Червоночний коледж.
Чыгуночный коллеж. Номер 14 ще.